Бородянці зібрали громадські слухання щодо будівництва готельних, торгівельних та офісних споруд по вулиці Київська. 4 травня у приміщенні селищної ради представники влади та громадськість зустрілись, щоб обговорити майбутній детальний план території. На земельній ділянці площею 0,6 гектара наразі заплановано готельно-офісне приміщення, кафе, автомийку, септик, артезіанську свердловину, кімнату для відпочинку та автостоянку на 12 місць. Директор організації розробника пояснила присутнім, що проект детального плану лише у процесі формування. Щоб врахувати в нашій роботі пропозиції громадськості, ми надаємо передпроектні пропозиції по детальному плану території, які в місячний термін люди з ними можуть ознайомлюватися та надавати свої пропозиції, які ми врахуємо, якщо вони надані у відповідності до чинного законодавства. У активістів та мешканців селища, які прийшли на громадські слухання, виникло чимало зауважень до проекту. Люди схвильовані, що під забудову заплановані землі, якими вони тривалий час користувались. Кажуть, ділянки в цьому місці були надані їм ще рішенням колгоспу. Саме від СПТУ, межа СПТУ, і далі це город. Я отримував город дуже давно, на протязі 20 років обробляли цього города. Ділянка призначення особисте селянське господарство. Людям надавалося в постійне користування. Хто працював в колгоспі, хто працював у дитячому садочку, вони також їм колгосп надував у зв'язку з тим, що в садочки ходили діти, ти вже колгоспник. Наразі земельна ділянка, на якій планують зведення готелю, знаходиться у приватній власності. Заступник селищного голови пояснює, раніше ця земля взагалі не входила в межі населеного пункту та підпорядковувалась Бородянській райдержадміністрації. Але в 2013 році затвердили генплан, що розширив територію Бородянки. До 2013 року розпорядженням голови адміністрації, я не пам'ятаю, хто там тоді був, да, видалась ця земельна ділянка на якусь фізичну особу, згідно законодавства, була приватизована під ОСГ. Я так думаю, я не знаю, я свої припущення, може Шевченко, може ще хтось. Да? Вона була сформована, ви в цей час її могли обробляти. Крім того, на території під забудову знаходиться і ґрунтова дорога. Люди кажуть, це для них найближчий шлях, щоб дістатися своїх городів. Присутній у залі архітектор зазначив, що це не надважлива дорога, але варто придумати, як вирішити це питання. Є автомобільні дороги, є районного значення, є загального значення, є карти, на яких позначено ці дороги. Якщо взяти ґрунтову дорогу, яку наїздили, то таких дорог у нас безліч. І всіх їх обслуговувати ми не зможемо. Так, виходить, ту дорогу треба закрити? То я цього не сказав. Врахувати пропозицію потрібно для заїзду на городи, але висловлюватись треба по-іншому. Також на громадських слуханнях говорили про екологію. Мешканці селища побоюються, чи не зашкодить будівництво готельного комплексу навколишньому середовищу. У підсумку вирішили звернутися до виконавчого комітету селищної ради щодо створення погоджувальної комісії. Заступник селищного голови зазначає, будівництво готельного комплексу має важливе значення для розвитку інфраструктури селища. Але перед тим варто врахувати думку як мешканців селища, так і інвесторів. Я вважаю, що над кожним зауваженням потрібно опрацювати окремо, залучити спеціалістів, які мають досвід, ну і винести дане питання якби на обговорення ще раз. Тому що я зрозумів, що сьогодні не всі громадяни, які хотіли долучитись до громадських слухань, були присутні на сьогоднішньому зібранні. Тож у селищній раді обіцяють і надалі радитись громадськістю щодо будівництва готельного комплексу у Бородянці. Галина Камінська, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».